436-та доба у фокусі нашої уваги. В цій частині поговоримо про всі важливі міжнародні події, які, звісно, безпосередньо стосуються України. Не тільки сьогодні, а й загалом протягом цього тижня їх було достатньо. Коментуватиме і аналізуватиме їх наш сьогоднішній гість в студії Ігор Харченко, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України. Моє вітання, пане Ігоре. Добрий вечір. Давайте, напевно, почнемо із візитів президента України, які відбулися цього тижня. Спочатку Володимир Зеленський рушив до Фінляндії, потім до Нідерландів, до Гааги безпосередньо, де, зокрема, наголосив на тому, що рано чи пізно там опиниться інший Владимир. Ну, а крім того, у тих там самих Нідерландах відбувалася і зустріч представників країн Північної Європи. Як би ви підсумували ці візити? Не так часто вдається нашому президенту нині виїжджати, але якщо вже виїжджає, то, відповідно, з розрахунком на якісь вагомі наслідки. Як би ви їх оцінили? Мені здається, дуже важливо, що така можливість з'явилася. Дуже важливо, що обрано саме такий маршрут. І дуже важливо, що ми почули ті сигнали, які ми почули звідти. І з Фінляндії, яка стала найновішим членом НАТО, і з Нідерландів, зокрема з Гааги, де абсолютно шикарно прозвучала фраза, що Гаага чекає Володимира, от саме того, якого вона чекає. І з Нідерландів ми також почули про те, що зброя голландська вже в дорозі. Це, так би мовити, безпосередні наслідки цього візиту. А в загальному плані, мені здається, треба розуміти, що ті політичні сигнали, які йдуть в ході цього візиту, вони є дуже важливою частиною тої інформаційної війни, яку веде проти нас, крім звичайної війни, Росія. В просуванні, вірніше, в тому, щоб російський наратив, що Європа і весь Захід втомиться допомагати Україні, так от цей російський наратив перебивається якраз в тому числі і такими візитами за безпосередньою участю керівництва України. Все те, що ми чуємо як публічні реляції після візитів українського президента в європейські країни, вони йдуть в абсолютний розріз з тим, що говорить сьогодні Москва. І це теж не треба забувати, це є, з моєї точки зору, надзвичайно важливо. Невеличкий скандал відбувся на тлі цього візиту, адже видання «Більд» проанонсувало, що Володимир Зеленський планує візит в Німеччину, і навіть дата була озвучена – 13 травня. Після чого, власне, прозвучало обурення з Банкової про те, що недоречні подібні анонси, просто навіть виходячи з обставин, які нині у нас є, воєнний стан, гаряча фаза війни. Це, на вашу думку, просто так, ну, необережність журналістів, гонитва за сенсацією, або, можливо, все ж таки спроба цей візит якось нівелювати, зірвати, перешкодити йому? Знаєте, я вам можу з професійної точки зору сказати, що в стані війни, коли знаходиться країна, то графік пересування вищих посадових осіб цієї країни є, в принципі, ну, дуже серйозною, суворою військовою таємницею. З усіх точок зору, як з точки зору особистої безпеки, так і з багатьох інших. Тому от з цього треба виходити при оцінці такого роду інформаційних повідомлень з будь-якого джерела, особливо з солідних джерел журналістських, новинарних і так далі, і тому подібне. Інформація є зброєю, особливо зараз, в сучасному світі, а такого роду інформація в такому контексті, у цей часовий проміжок є надзвичайною зброєю, тому з нею треба поводитися дуже обережно. Пане Ігоре, цього тижня сталася так чи інакше дуже знакова подія просто у центрі російської столиці, просто в Кремлі. Там палало, буквально. І, ну, в принципі, переносно теж. Оця так звана атака на Кремль. Ми вже побачили реакцію на неї, зокрема, і лідерів інших країн. Ми, очевидно, розуміємо, що звинувачують Україну, Росія – це
це традиційно. Але, на вашу думку, які наслідки матиме ця атака на наших, власне, союзників? Як може вплинути на їхню рішучість? Зменшити її, бо ескалація, ми часто чуємо цю риторику. Або ж, навпаки, через розуміння от такого інсценування з боку Кремля, вона може стати більше. Знаєте, я сам здивувався, коли побачив відео це коротке, яке з'явилося в багатьох засобах масової інформації. Потім не полінився, прочитав оцей абсолютно радянський тупий коментар агентства ТАСС зі звинуваченнями України. Потім було далі і так далі. Але от мене склалося таке враження, що воно настільки по-дилетантськи незграбно було зроблено, це все вкидання цієї інформації. Потім ці коментарі. Мені важко зараз щось сказати, але сама картинка того, що над Кремлем палає, яка в усіх провідних засобах масової інформації світу з'явилася, це те, що англійською мовою практично всі в один голос повторили експерти, це huge embarrassment для московського режиму. Перекладіть для тих, хто не знає англійською. Для тих, хто не знає англійською, це, це вже втрата обличчя така, що далі вже немає куди втрачати обличчя. Це означає тільки одне, що московському режиму зараз, які б він питання внутрішні свої не вирішував, хто там і як там може це коментувати, але до речі, в Росії ж так і не показали, наскільки я розумію, оцю картинку, що над Кремлем там загорілось. Так, це правда. Я можу підтвердити, ті, хто моніторили, власне, саме телеефір, ясно, що в телеграм-каналах в мережі розійшлося, але от телевізор, а ми знаємо потужність саме телевізійного інструменту на росіян, чомусь показали цю подію, а точніше розказали про неї своєю офіційною мовою. Ну, в рамках коментаря ТАСС, так. Тільки в рамках коментаря ТАСС. Тому мені здається, що нашим союзникам цей епізод мусить додати впевненості в тому, що вони разом з нами знаходяться на правильному шляху, і що ми вже десь близько до того якраз історичного моменту, коли оцей терористичний режим вже не буде мати жодного шляху відступу. Вже слово переговори, я думаю, настільки не актуальне, особливо після цього, що і навіть не тільки на наших союзників, а і на тих, хто вагається досі чомусь, отака картинка має вплинути дуже сильно. Це вже, мені здається, для московського режиму початок дороги в один кінець. А щодо риторики союзників про те, що аби не допустити ескалації ще більшої, ніж маємо, вона нарешті перестане бути мантрою, яка є, по суті, самообманом. Тому що ескалацію в даному випадку регулює тільки Росія, тільки Кремль. Ви знаєте, мені здається, що слово ескалація в даному випадку, воно не зовсім доречне, тому що якщо ми проаналізуємо за останній рік те, що робиться в Україні завдяки великій російській агресії з лютого минулого року, то якщо це не ескалація, то я тоді просто не знаю, що таке ескалація, тому що такого воєнного конфлікту, такої насиченості, з такими жертвами, з таким задіянням такої кількості військ, просто цей регіон, Європа взагалі не знала останні 80 років. Тому говорити про якусь іще ескалацію – це припускати можливість використання якихось, я не знаю, там, я не можу собі уявити більшу ескалацію цього воєнного зіткнення, ніж вона існує зараз. Тому це фігури такого політичного мовлення, за якими просто стоїть, мені здається, нерішучість розкрити очі до кінця і зрозуміти, що єдиний вихід із тієї ситуації, в якій сьогодні опинилася не тільки Україна, а й вся Європа, і все більше, я так розумію, політичних чинників по всьому світу,
Це ми бачимо по останніх резолюціях, голосуваннях, по останніх голосуваннях в Організації Об'єднаних Націй, розуміють, що цей режим не має права на існування. В нинішньому вигляді він є загрозою не тільки Україні, а всьому світові. А якщо режим є загрозою всьому світові, то єдиний спосіб врятувати нормальність – це цей режим знешкодити. От єдина дорога, якою сьогодні має йти цивілізований світ, це максимальна допомога України по знешкодженню цього терористичного режиму, який досі сидить в Москві і пуляє ракетами, робить якісь абсолютно орвеліанські заяви, звинувачуючи Сполучені Штати в тому, що вона, що Америка, значить, доручає Україні там стріляти дронами. Це такий просто, ви знаєте, це палата номер 6. Палата номер 6. От іншого коментаря в мене нема. Шкода, що ця палата номер 6 дуже-дуже сильно озброєна і дуже-дуже багато в ній є, власне, пацієнтів, які все сунуть і сунуть сюди, на нашу землю. А тут, пане Ігоре, хочу вас якраз про підтримку, а точніше про її вже реалізацію, задекларованої підтримки, розпитати у вас детальніше. Тому що виникли певні проблеми на шляху реалізації ініціативи про спільну закупівлю боєприпасів. Для України це була амбітна така заява, амбітне рішення на мільярд євро закупити боєприпаси для України і для себе, теж для країн Євросоюзу. Але виникли якісь проблеми, суперечки між самими країнами Євросоюзу. Франція з Польщею почали щось ділити, з'ясовувати схеми, які правильніші в даному випадку. Так от, цього тижня посли Євросоюзу вже нібито узгодили це питання. Далі мають проголосувати Європарламент і мають, власне, ухвалити відповідні рішення уряди країн. Як вважаєте, чи вичерпане оце перетягування ковдри між країнами ЄС в цьому питанні? От я йшов сюди на ефір, дивився останні новини. Наскільки я розумію, питання зрушило з місця і воно буде вирішено. Коли ми кажемо, що давайте Євросоюз допомагайте більше, нам треба розуміти, що Євросоюз – це дуже складна бюрократична структура. І от ви правильно згадали, що от має пройти такий етап, такий етап, такий етап, а потім все одно все вернеться в столиці і столиці будуть вирішувати. По-іншому воно не може бути. Я завжди в таких випадках пригадую знаменитий вислів Черчилля, що демократія – це найгірший спосіб управління державою, якщо не вважати на те, що всі решти ще гірші. От по-іншому не може бути. В авторитарному режимі набагато простіше. Вирішив – зробив. Якщо ми хочемо, щоб воно працювало так, щоб ми вважали себе дійсно частиною цієї Європи – органічною, то треба звикати до того, що рішення, особливо важливі рішення, вони дуже просто не можуть бути ухвалені. Важливі рішення завжди ухвалюються складно. І це важливе рішення, воно фактично вже ухвалене. Реалізація цього рішення, воно забере певний час, але знову-таки, давайте, от ми коментуємо оці події тут, в нашому прямому ефірі, але будьте певні, що столиці європейські, переважна більшість, за окремими винятками, про які ми всі знаємо, але зараз не називаємо, але тим не менше ці рішення в рамках Євросоюзу схвалюються. І схвалюються вони на підтримку України. Ці тези, в тому числі, прозвучали, в тому числі і з найвищих джерел політичних в ході останнього нинішнього візиту українського президента, який триває європейськими столицями. Повертаючись до розмови з Ігорем Харченком, вже тоді от якраз і відштовхнімося. На кожному майданчику переговорному важливо доносити наші меседжі, важливо доносити правдиву ситуацію про те, що являє собою ця війна. Якщо говорити конкретно про цей, наскільки він вагомий? Знаєте, будь-який майданчик, де ми є, регіональний, субрегіональний, європейський, універсальний, дуже багато міжнародних форматів є, але всюди, де ми є, їх всі ці формати
треба використовувати. Сьогодні війна йде, хтось назвав цю війну гібридною, вона, ну, гібридна, тому що ми живемо в такому світі, де інформація, хочемо ми цього, не хочемо, є зброєю. І одна з найголовніших загроз, як мені зараз здається, в світі загалом, це якраз правдива інформація. Тому правдиву інформацію доносити з перших рук, так би мовити, з України, там, де її слухають, ті чинники, які є підготовленими, а в міжнародних організаціях, треба сподіватися, мають брати участь якраз підготовлені чинники, це треба доносити, причому доносити гучно, доносити постійно і доносити от так, як це щойно нам розповідав шановний Артемчий Гос. Немає неважливих сьогодні міжнародних структур, на які можна було б просто, ну, скажімо так, про які забути? Ні. Якщо ми там маємо голос, цей голос треба включати і говорити голосно і по справі. Я правильно розумію, що оцей Чорноморське економічне співробітництво, ця організація, вона з достатньо потужним була російським лобізмом. Тобто, ну от навіть пан Ахтем нам підтвердив, що вони туди приїхали просто як хазяїва і в риториці, і в поведінці. А після от всіх цих подій, ну, можна це вважати певною геополітичною перемогою, ну, можливо, занадто гучно сказано, але дуже важливим кроком до перемоги геополітичної. Організація Чорноморського економічного співробітництва має штаб-квартиру, якщо це можна так назвати, в Стамбулі. Це організація, яка, ну, використовує такий дипломатичний термін, знаходиться під егідою Туреччини, країна, яка її гостює, грубо кажучи. Історично Туреччина і Росія – це... Не буду заглиблюватись далеко, але згадуючи царську історію, там оце та проливи, Константинополь, ви розумієте, про що я кажу. Саме звідси ростуть ноги от у тої поведінки, про яку нам наш депутат щойно розповідав, російської поведінки. І, звичайно, давати откоша грамотного, якщо треба, в цьому випадку я вважаю, що абсолютно треба, фізичного откоша за те, що робив цей російський представник з українським прапором. Це один із елементів, скажімо так, правильної дипломатії. Я не побоюся цього слова. Правильної дипломатії. Тому що, ви знаєте, зараз от ми до слова «війна» звикли з вами вже. Війна вже з 2014 року, зараз вона йде в тому масштабі, що весь світ її побачив з минулого року. І я завжди мав таку особисту думку, що в час війни отакої великої, це фактично, ну, може трошки голосно сказано, але ж фактично вже Третя світова війна йде. Вона йде уже в тому масштабі, який ми зараз бачимо, принаймні на території України. Власне, вона на території України йде. Так, так. І в цьому контексті дипломатія, як така, в класичному вигляді, вона на сьогодні не здатна зупинити цю війну. Зараз українськими дипломатами найкращими виступають Збройні сили України. І ми, як дипломати професійні, працюємо у них, ну, як ті пісні співають, набої подаємо. Значить, ті набої, які ми вміємо робити, отак, як це робить наш депутат, от, якого ми щойно слухали, і наші представники в інших міжнародних, вони підносять набої. І саме тому, от все те, що відбувається, чи це в організації Чорноморського економічного співробітництва, чи це в Раді Європи, де ми є членом, чи це в Організації Об'єднаних Націй, де ми є первісним членом з 45-го року. Це все та робота дипломатична, вона менш помітна. От коли виникають такі епізоди, то вона стає більш помітною навіть для засобів масової інформації. Але оця непомітна робота, вона є тим, що в часи Другої світової війни англійці це називали war effort, військове зусилля. Це все військове. Ми всі працюємо зараз на військове зусилля. Всі ті, хто дотичний таким чи іншим чином до того, щоб нанести максимальну шкоду ворогу.
Ми бачимо цього ворога, ми його відбиваємо, ми по всіх потрібних і непотрібних майданчиках гучно так калатаємо словом «контрнаступ», і там аж дрижаки беруть, ми бачимо. Це нормально, це один із елементів того, що ми називаємо військове зусилля. Військове зусилля треба робити зараз постійно, кожному на своєму місці, тим, чим кожен може допомогти. І коли за нами стоїть весь цивілізований світ, я не бачу іншого виходу у цього режиму московського, як, в принципі, бути готовими до того, щоб впасти. От як він це буде робити, це вже його справа. Але ми мусимо бути готовими до того, що режим цей, він впаде. І от що ми будемо робити далі, над цим треба буде думати, я думаю, не тільки нам, нам в першу чергу, тому що ми, скажімо так, німезіда цього режиму, але й решті цивілізованого світу, який нам допомагав. Тому що це не просто струс європейський, це струс глобальний. Ми зараз вибиваємо з гри того гравця, який вважав себе одним із елементів світової архітектури після 45-го року. Все. Ця архітектура валиться. Її більше просто не може існувати в тому вигляді, як вона існувала після 1945 року. Це займе певний час. Так. Очевидно, що це перспектива, будемо вважати, не така далека, як може зараз уявляється, може значно швидше. Процеси зараз дуже швидко відбуваються. Але є і буквально от ті виклики, які перед нами просто зараз, окрім ситуації на фронті, передусім лінії передової, це ще і от економічна історія. Зернова угода, про яку згадав пан Ахтем, і її перспективи. Вона фактично зараз заблокована. Є така дата 18 травня, коли от має відбутися якийсь перегляд, відбуваються якісь підготовчі технічні процедури, очікується зустріч заступників міністрів оборони з цього питання в Анкарі наступного тижня. Але ми всі пам'ятаємо, що ця зернова угода була ухвалена за посередництва ООН і Туреччини. А в Туреччині зараз свої внутрішні історії. Там президента будуть обирати 14 травня. До того моменту не слід очікувати якихось зрушень. Ну і взагалі, і наскільки зараз критичне це питання для світу? Тому що якщо минулого року світ, так би мовити, шокований був тим, що Україна як годівниця просто випала із ринку, то протягом року могла відбутися певна адаптація, переорієнтація ринків і так далі. Це питання настільки ж критичне, як і минулого року, наше українське зерно для світу? Для нас, я думаю, воно надзвичайно важливе. Очевидно. Надзвичайно важливе. Для нас передусім. Ми дійсно, ми потуга дуже серйозна сільськогосподарська світового рівня, і це питання важливе надзвичайно для нас. Світ, який допомагає нам, але не в війні, він, ви правильно кажете, він може адаптуватися до нової ситуації в цьому випадку, але таку кількість, яку займала на ринку України, воно можна, звичайно, всі питання можна вирішити, але теж це бере якийсь час. Ну і крім того, тут не тільки економічний аспект, є тут багато є інших аспектів. Політичні, безпекові в тому числі і так далі, і так далі. Тому питання надзвичайно важливе, будемо сподіватися, що воно буде, як кілька разів ми вже бачили, в позитивному для нас напрямку вирішене, і будемо робити все для того, щоб наші фермери, сільськогосподарники, вони все-таки мали зелене світло. Це питання, підкреслю вже четвертий раз, для нас надзвичайно важливе. Ну і ще, пане Ігоре, маю час для того, щоб поставити запитання, от яке цього тижня наш парламент ухвалив постанову про, власне, ідеологію, яка панує нині в Російській Федерації, визначив її як рашизм вже на офіційному рівні і, очевидно, звертається до урядів інших країн з тим, щоб вони відповідні рішення теж ухвалили. Чи стане термін рашизм міжнародним? І чи має стати? Не можна виключати, що він стане міжнародним. Чому? Тому що все-таки це парламентське рішення. Ця ідеологія, яка панує в
Московії від початку, фактично від початку приходу до влади у 2000 році оцього злочинця, якого очікують в Гаазі. Вона вже дуже багатьох експертів, філософів, в тому числі, спонукала до пошуків терміну, як описати, що ж це таке. Були різні школи думки на цю тему. Мені більше всього, до речі, сподобалось десь півроку тому, я наштовхнувся, російський філософ, який давно вже перебрався в Америку, там викладає філософію вже років 20 в якомусь університеті. Він досліджував цей режим путінський і придумав для нього назву, яка, мені здається, найкраще відповідає субстантивно, так би мовити, тому, що там відбувається. Він придумав назву «шизофашизм». А ми назвали це в парламенті расизмом, що має своє певне підґрунтя для того, щоб, скажімо так, відокремити цей особливий різновид фашизму від німецького фашизму, який став нацизмом, тому що слово «фашо» воно італійське, як ви знаєте, і пішло воно від Муссоліні, цей політичний напрямок фашизм. Фактично це фашизм. Але от російський фашизм, те, що от поєднали ці два терміни, в Коїнич такий вийшов. Мені здається, що воно запущене з українського парламенту, мусить звернути на себе увагу і експертів, і політологів, і філософів, і політичні кола. І я думаю, що ми скоро побачимо, що цей термін буде використовуватися і міжнародною спільнотою для того, щоб окреслити, що таке зараз існує в цій Московії. Там існує. Але мені здається, що нашим фахівцям треба детальніше пропрацювати і ще й саме такі родові плями саме московського фашизму. Тут є багато роботи для і філософів, і політологів, мені здається. Дякую вам, пане Ігоре, за фахову таку змістовну розмову. Ігор Харченко, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України, сьогодні був з нами у марафоні «Незламна країна» з аналізом важливих геополітичних процесів, які нині маємо.